Мене звати Вікторія. Я вітаю вас на своєму каналі про психологію та маркетинг. На цьому каналі психологія та маркетинг вливаються одне ціле – натхнення. І кожен відвідувач може знайти додаткову інформацію про маркетинг та психологію, а також дозу позитивного настрою. В сьогоднішньому відео ви дізнаєте, що таке маркетинг та діджитал-маркетинг, і саме головніше, як працюють стратегії в сучасному світі. Давайте розпочнімо з того, що таке маркетинг. Процес задоволення та утримання клієнтів того, чого вони хочуть і потребують. При цьому приносячи доходи підприємству або маленькому бізнесу. Всі ми знаємо, що є дуже багато планів для маркетингу, щоб зробити рекламу. І це є частина маркетингу, тому що без правильного підготування плану ви не зможете підготувати важливу рекламу, ви не зможете знайти комунікацію з вашим клієнтом. Яка різниця і що таке діджитал-маркетинг? Тому що багато людей думають, що це одно і то саме. Сучасний цифровий маркетинг насамперед здатність швидко реагувати і оптимізувати свої дії. Одного боку, це дуже хороший рекламний дизайн, який працює дуже швидко, надає натхнення і насамперед зацікавлює глядача купити той чи інший продукт. Це також правильний вибір каналів для реклам, це є правильний вибір цільової аудиторії. Наприклад, якщо в маркетингу простому ми можемо зробити банер на вулиці, не підбираючи цільову аудиторію, просто створити цей банер, то в сучасному маркетингу, цифровому, ми маємо можливість знайти, вивчити і підібрати рекламу до наших клієнтів, з якими ми хочемо комунікувати і які точно прийдуть завтра за нашим продуктом. З іншого боку, сучасний маркетинг починає надоїдати людям. Ми маємо дуже багато реклам, коли люди вже не звертають увагу. І тому інколи люди навіть нервуються, тому що дуже багато реклами, вона роздратовує. Особливо, коли блогери, вони вливаються в цю середу, і вони просто реклама. З іншого боку, це є добре, з іншого боку, це є погано для людей. У першому випадку це добре для бізнесу, але це погано для людей. І є багато ось таких нюансів. Ще один нюанс, якщо ви, наприклад, створили сьогоднішню рекламу, ви не можете її публікувати наступних 2 чи 3 місяці, тому що це дуже швидко змінюється. І цю рекламу, яку ви створили сьогодні, ніхто вам гарантувати не може, що вона буде там за 2 місяці чи за 3 місяці приверне таку саму кількість клієнтів до вашого бізнесу. Тому зараз все дуже швидко змінюється, і я замітила, що навіть коли це все дуже швидко змінюється, люди менше починають реагувати. Стратегії в сучасному світі – це не просто одна єдина стратегія. Це є комплекс планів, як ця стратегія буде працювати, чи вона підходить. Тому створюється такий як маленький проект про саму компанію, що ця компанія представляє, про людей, які люди, яка ваша цільова аудиторія. Тому є дуже багато нюансів. Про це ми поговоримо в майбутньому. Я також буду знімати відео на цю тему, тому що це дуже цікаво. Але щоб ось підтримувати рекламу ось в цьому такому швидкісному русі, я вам розкажу ось ці кілька ключових аспектів, які характеризують сучасні стратегії. Перше – це є гнучкість і адаптивність. Як ми вже говорили, ми дуже сильно міняємося, і
Сучасний світ дуже міняється, тому стратегічне планування повинно бути гнучке. Організації повинні бути готові сьогодні чи завтра змінити стратегію. Що це означає? Це означає переглядати регулярно ваші плани і ваші стратегії. І бути готовим до якихось маленьких деталей, що потрібно змінити. Тому що ось ці маленькі деталі, вони можуть відігравати дуже велику роль і вони є важливі. Також я б додала сюди фокус, коли ви щось міняєте, і якщо це насправді потрібно вам. Тому що, так, ми дуже швидко рухаємося, наш світ дуже швидко розвивається, але в той самий момент нам потрібно розуміти, що індивідуальність і ваше бачення робить вашу компанію особливою. Друге, це є технологічні інновації. Зараз технології розвиваються дуже швидко, і це також є центром подій у сучасному маркетингу. Зараз компанії проводять різні технології, інновації. Ми знаємо всі про цей ChatGPT, всі його вивчають, запитують запитання, в якимось чином він дуже сильно допомагає. Але, як я розуміла до того часу чату GPT, він робить також помилки. Навіть якщо ви захочете написати якийсь там сценарій для відео чи пост, вам все одно треба перевірити ChatGPT, чи він не зробив якоїсь помилки. Щоб перевірити ChatGPT, вам треба мати знання для того, щоб перевірити. Він може змінити там орфографію, він може порекомендувати. Це для мене такий як довідник, це правда. Але щоб віддаватися ось цьому чату GPT, така собі ідея. Але маркетологи стараються знаходити різні нові програми, програмні забезпечення, щоб зробити краще і краще якісь інновації, технологічні інновації. Третє – це є орієнтація клієнта. Я про це говорила, що ви повинні вивчати орієнтацію вашого клієнта, вивчати все, що він любить, вашого клієнта, ви будете задовольняти його потреби. Сталий розвиток. Все більше організацій, вони проводять оце сталий розвиток. Що таке сталий розвиток? Перед тим, щоб прийняти якісь рішення про інновації, наприклад, для вашого готелю, який ми зараз маємо, на моїй роботі, я працюю в готелі, перед тим, щоб прийняти рішення, вони думають, як вони впливають на навколишнє середовище, це є екологія. І тому це більше про те, коли ви щось закупляєте, якісь робите інновації, як це буде впливати на навколишнє середовище, на ту саму природу. Глобалізація і локалізація. Що це таке? Компанії повинні врахувати глобальні тенденції, стандартні тенденції. Але вони також в той самий час мають подумати про те, чи буде їм підходити для їхніх локальних клієнтів, чи це в загальному буде для їхніх клієнтів, їхнє місце розташування та проаналізувати ринок. Шосте – це і співпраця і партнерство. Дуже багато зараз бізнесів починають співпраці та маючи якесь партнерство. Це є досить така добра організація, тому що, як кажуть, одна голова краще, але коли є дві голови, це найкраще поєднання. І спільна робота, коли ви маєте партнерів, вона краще допомагає вирішити, стратити свою енергію та ясно, що дойти до одної спільної найкращої думки, коли ти можеш йти до однієї думки, так, як 2-3 місяці. Так що, коли ви працюєте разом, це є дуже добре. Але це мають бути суто партнерські зв'язки. Це не має бути, там мій найкращий друг, я з ним відкрию свій бізнес, я там трохи буду щось робити, він буде відпочивати. Ні, партнерське це означає, працюємо разом витрачаємо свою силу разом на все. Інновації та креативність –
це буде 7. Сучасні стратегії, вони використовують дуже багато інновацій та креативному підходу до вирішення тієї чи іншої проблеми. Ну і також вони використовують нові інновації і креативність до їхніх продуктів, щоб збільшити конкуренцію або зменшити конкуренцію, або вийти на той самий рівень. Також дуже важливо враховувати ваших конкурентів. І 8 таке останнє – це є управління ризиками. Що це означає ось це управління ризиками? Такий невідмінний формат плану для стратегії, тому що неважно, в якому ви маркетингу чи в сучасному, це така якби класика, ось ці ризики. Ви маєте мінімалізувати ваші ризики, перше зрозуміти ваші ризики, потім мінімалізувати ваші ризики і в будь-який момент вміти цей ризик знайти і його, як так сказати, навіть не анулювати, а визначи креативний підхід, як його мінімалізувати. Ось це є дуже сильно важливо, тому що якщо в маркетингу класичному ви можете там ризик, я усуну цей ризик, я не буду, а в сучасному маркетингу ви його маєте зрозуміти, прийняти, обговорити, мінімалізувати, постаратися зробити його так, щоб він був мінімальний, навіть якщо він є, не анулювати, а зробити його мінімальним. І ні в якому разі не забути про нього. Мати його цілий час коло себе і розуміти, що такий ризик є. Він є мінімальний, але все одно він є. Ці всі аспекти, про які я розказала про стратегію, можна зробити такий висновок, що сучасний маркетинг є дуже цікавий, є багатофункціональний і він буде ще рости, розвиватися. Кожен день вони придумують щось нове і цікаве. Якщо ви навчитеся ось ці всі характеристики стратегій використовувати в своєму бізнесі, ваш бізнес буде рости і розвиватися. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнаватися більше інформації про психологію та маркетинг. І також, якщо ви хочете отримати позитивний настрій. Всім па-па і до нових зустрічей!